дорослим приносять подарунки. Хай, власне, Миколай своїм військом побачить нас, почує, хто чемний, бо в нього книга вчинків. Тому так і буде. Від спільно ТВ нема камери на круглому столі. Місяць, що не грудень, то праздник, а Центральна Україна вже від Варвари озвар варила і першу кутю. А ще на Варвари вже колядували на Київщині. То що ж це за каледа? Хлопці ставали, витанцьовували. Лорак Повалій, Пономарьов, Могилевська, напевно, сюди ніколи не прийдуть. Тому що треба бути з народом, жити з народом, а не жити собі якимись ілюзіями і тільки грошима. Пан Коцюбинський їхав на Коцюбі, а пан Калетинський стояв на сторожі. Пан Коцюбинський, я вкушу. Пан Коцюбинський казав, а я впишу. А Калетинський казав, а попробуй. Де? А ну, Калетинський, Коцюбинський, до гурту. Кладемо на хрест рогачі, мистецько танцюємо зайчика. Валерій, вам слово. Хоч ви й не парубок класу, щоб стали за такий козак вже жінкою, але все одно всі фольклористи етнографи. Я думаю, відразу після круглого столу опозиція має прийти тут на Майдан і оголосити результати перемовин. Щоб здоровенькі були, хлопці женилися, дівчата що зробили? Заміж виходили? Дай Боже. Зайчика танцювали, це найосновніший танець на Андрія. Бачите, дві коцюбина в хрест. Я зазвичай в музеї Гончара і кругом в Києві часто граю роль саме, власне, пана Калетинського, який сторожить калиту, щоб її ніхто не вкусив. Калита в нас як ясне сонечко, бачите, буде гріти теплом наших сердець. І дійсно, сьогодні дуже особливі дні, сьогодні в українській традиції. Вже пані Галина натякала і говорила про це. В українській традиції світло, сонечко перемагає темінь, нечисть. Саме в ці дні. І ми це як дуже яскраво відчуваємо і бачимо. І всі фольклористи не тільки на цій великій сцені, вони і біля судів ми співаємо, і на барикадах. Тому дякую вам всім, хто з нами співає, тому що ви також... Всі фольклористи, і всі фольклористи, у нас є девіз, фольклористи! Це я хочу вам сказати, що жінки ходили в намітках, тому мене зав'яжуться. Ой, на горі просто сидить зайчик, давай! Він мішками чепиряє, як би такі мішки мала, то б я б ними чепиряла, як той зайчик чепиря швидше! Якби такі ніжки мала, то б я ними чепиряла, як той зайчик, чепирячик. Ще раз, якби такі ніжки мала, то б я ними чепиряла, як той зайчик. Зараз всі, напевно, найбільше чекають цього моменту після круглого столу. Ну, але, в принципі, все це передбачено. Я не очікую чогось надзвичайного, я прекрасно знаю, що Януковича, що... Він всіх звинуватить, звинуватить опозицію, звинуватить народ і скаже, що він є безгрішний, ідеальний, і крила в нього за спиною, разом за Зіровим. А я буду кусати. Це писар у нас, писар, щоб ви знали. І цікаво, як змонтують пізніше цей круглий стіл влада. Побачимо, як вони по новинах покажуть цей круглий стіл. Пишеш чи ні, а я на білому коні. Калиту ми йому не дали вкусити, дуже наглий, стоп, все. Але якщо колись ми її збережемо, тому що цілий вечір нам треба одна калита на весь вечір, всіх запрошуємо. Тут за сценою і по Майдані ми будемо святкувати Гандрея. А коли вкусять калиту, співають таку пісню. Укусив калиту за солодко п'ято, а солодка п'ята калита, калита. Ось такий невеличкий фрагмент. Але можна разом з нами ще раз. Окосив калету за солодко п'яту, а солодка п'ята, калета, калета. Слава Україні! Героям слава!
сьогодні будемо. Так що, хто бачить нас, приєднуйтесь. А зараз пісенька гарненька. Бавимося на малій сцені зараз. Хто з нами, всі неутружені, ходіть. Ой, побредо, побредо, по коліна лободу. Ой, побредо, побредо, по коліна лободу. Чи я тебе наймичка, що я боса хожу? Чи я тебе наймичка, що я боса хожу? Як я в тебе наймичка, то ти мені заплати. Як я в тебе наймичка, то ти мені заплати. Як я в тебе хазяєчка, черевички купи. Як я в тебе хазяєчка, черевички купи. Копи мені черевички за цілого п'ятака. Копи мені черевички за цілого п'ятака. Щоб я зранку до вечора витримала гопака. Щоб я зранку до вечора витримала гопака. Очерет, осочина, в тебе дівка посичина. Очерет, осочина, в тебе дівка посичина. Брешете, вражі люди, оженюся, жінка буде. Брешете, вражі люди, оженюся. Очерет, осока, чорні брови в козака. Очерет, осока, чорні брови в козака. На те мати родила, щоб дівчина любила. На те мати родила, щоб дівчина любила. Ой, побреду, побреду, по коліна в лоботу. Ой, побреду, побреду, по коліна в лоботу. Чи я в тебе наймичка, що я боса хожу? Чи я в тебе наймичка, що я боса хожу? Дякуємо! На малу сцену кличемо на танці! Дякуємо! Слава Україні! Фольклористи! Молодці, друзі, дякуємо! Героям і героїням слава, безумовно! Дякуємо Національному центру музею Івана Гончара! І всім славним фольклористам, і всім артистам. Дякуємо, друзі. Як добре те, що смерти не боюсь я. І не питаю, чи тяжкий мій хрест, що вам паршиві судді не корюся в передчутті недовідомих верст. Що жив, творив і не боявся смерті, ненависті, прокльонів, каяття, народи мій! До тебе я ще верну і в перемозі повернуся до життя. Я трошки дозволив собі перефразувати вірші великого генія українського народу, великого сина Вінниччини і Донбасу Василя Стуса. І зараз я маю честь запросити ще одного велета духу. Він тут мене просив, та ти мене там не хвали. Ну всі вони геть. А я хочу сказати, друзі, поклонімося ще одній людині, великому мученику українському за волю України, який сидів в одній камері з Василем Стусом. Вибухаємо своїми емоціями, бо це Василь Овсієнко! Панове громадо, нас тут так багато, що хочеться говорити віршами. Я почну сповнати чини. То в Україну Христом осінив, ласкою Божою в серце зранений Андрій Первозванний. Вітаю вас з Андрієм. Але сьогодні хочу вам прочитати вірш Василя Стуса. Мені довелося справді з ним бути в молдовських таборах, а відтак і у Кучино, у тому концтаборі, де він і загинув уночі з 3 на 4 вересня 1985 року. 84-го року, у лютому, в березні, мені довелося бути з ним в одній камері. І він мені прочитав, дав мені прочитати свою збірку віршів, яка мала називатися «Птах душі». Там коло 200 віршів і коло 200 перекладів. Так от той птах не вилетів із тої тюрми.
Вже після його загибелі удова Валентина і син Дмитро зверталися до російських властей, щоб повернули те, що від нього залишилося, то сказали, що з ліквідацією табору і та збірка теж знищена. Це ще один злочин російського імперіалізму проти української культури. З тих останніх 5 років залишилося усього 6 віршів, 36 листів і текст, який називається «З таборового зошита». Ви будете, ви читаєте збірки Василя Стуса, там бачите вірш «Трени Чернишевського», там «Народи мій, коли тобі проститься» і так далі. Але Василь мені записав ось такий варіант, і ви впізнаєте, до кого він звернений. О, вороже, коли тобі проститься гик передсмертний і тяжка сльоза розстріляних, замучених, забитих по Соловках, Сибірах, Магаданах. Держава тьми і тьми і тьми і тьми, ти крутися у гадину, відколи тобою неспокутний трусить гріх і докори сумління дух подгорять. Казися над провальням, балансуй, усі стежки від себе закаращуй, бо добре знаєш грішнику сосвітній. Люди, не думаю, що нема сенсу прогнозувати, що як там буде. Зараз все дізнаємося. Нема сенсу думати, сперечатися. Треба просто почекати якусь годинку максимум і вже будемо знати, як пройшов круглий стіл з лідерами опозиції і про що там говорилися, якщо взагалі щось можна про щось там говорити, тому що діалогу там не може бути, Янукович, це не людина діалогу. Ну і побачимо, що і як це буде виглядати. Прощення за свої одвічні окрутенства, то занадто написано на душах і хребтах, то та сльоза тебе і спопелить, і лютий зойк заврубиться стожало ланами і луками. Ще хотів запитати особисто, Яроцька, ти чуєш мене чи ні? Ти зараз на чаті чи ні? Смерти. Доля все пам'ятка, все чула, все видюща, нічого не забуде, не простить. Оце Стусів вирок Російській імперії. Сьогодні, в ці дні, тут вирішується доля не тільки України, але і Росії як імперії, бути їй імперією чи не бути. Бо ще канцлер Бісмарк німецький знав, ампутація України була б для Росії смертельною. Ленін знав, потерять Україну, потерять голову. І Путін тепер каже, що найбільшою геополітичною катастрофою ХХ століття був розпад Совєтського Союзу. Правду каже, це для Росії, для Російської імперії. Але Збігнєв Бжезинський каже, Російська імперія без України неможлива. Отже, тут вирішується велике геополітичне питання. Бути чи не бути Російській імперії, котра хотіла б нашою кров'ю підживитися і знову погрожувати цілому світові. Василь Стус виніс їй смертний вирок, і він здійснюється. Слава Україні! Щодо Кличко оголосив себе кандидатом у президенти, я такого не чув, тому підтвердити не можу. Він також разом з нами. Дякуємо. Дякуємо, друзі. В жодному разі жорстокість на жорстокість. Це не може бути. Жорстокість завжди погрожує кров. Ненависть, на столітню ненависть і непрощення. Так що жорстокість можна відповідати лише любов'ю, правдою і любов'ю. На скіпку з хліба поміняли, цигани ви. А там в землі, який там скарб лежав, і скільки струн в собі ховав, які б то звуки розітхнулись,
якби ви дивних струн. Зараз від нас багато чого залежить. Люди, хто може, приходьте на Майдан. Хто не може, просто моліться, бо це дуже-дуже важлива річ. Завтра, післязавтра, я думаю, що буде багато чого вирішуватися. Але прошу про молитву і християн, мусульман, юдеїв, індуїстів, хто тільки є, щоб молилися, щоб не кров не пролилась на Майдані, щоб все вирішилось, зняття влади не вирішилось мирним шляхом. Продовження нашої боротьби за святу Україну, оскільки вас, хто не проміняв свій диван. Владислава, мені дуже принесли вже ліки, і дуже-дуже вдячний тим людям, які принесли ліки, тому їх голос кращим став. І з нами дисиденти, і з нами борці, і я маю велике щастя запросити сюди ще одну геніальну людину. Торонто, Галинко, дякую, що ви з нами. Яка своїми струнами душі, серця і скрипки золотої покаже світові, що є велич України. Запрошую Мирослава Куторович. Мирослав Скорик, мелодія, духовний гімн України. Духа не хоче? Ні. Чай мені принесуть зараз. Добре, а як здоровечко? Ну, трошки знала, але поправляюся. Дякую, що ти є.